познайомились ми. Познайомилися ми в інтернеті роки два тому. Вона не говорила про свій вік. Ми з нею довго спілкувалися. Потім десь через рік вона сказала, скільки їй років. На той час дівчині було 12. Листуючись в соціальних мережах зі співрозмовником, вона навіть не уявляла, як він виглядає, бо той приховував своє обличчя. Замість цього чоловік відправляв свої відверті інтимні фото. Згодом дівчинка розповіла про свій вік, а підозрюваний – про свій. Проте чоловік запевняє, що вже було запізно, мовляв, спілкування між ними переросло у серйозні та міцні стосунки, і на вік ніхто уваги не звертав. В кінцевому результаті вона десь там в інстаграмі випадково знайшла мене. Побачила фотографії мої. Вона почала плакати. Ну, я сказав, все. Тепер ти знаєш, хто я. Давай, до побачення. Але світлини дорослого чоловіка не стали бар'єром у спілкуванні. Навпаки, школярка зізналась чоловіку у коханні. Далі вони листувалися у соціальних мережах півтора роки. Пізніше побачили один одного з допомогою відеозв'язку. І вона мені потім після відеозв'язку написала: «О Боже, який ти гарний! Я не думала, що це саме...» І пішло в цьому роді, почала вона писати. Як з'ясувалось, чоловік розлучений, має трьох неповнолітніх дітей. Тому у нього не виникло складнощів знайти психологічний підхід до дитини. До Миколаєва він приїхав у січні. Протягом трьох місяців потай від батьків забирав дитину зі школи, дарував іграшки, прикраси, давав гроші, а потім зваблював на орендованій квартирі. Про те, що дівчинка має стосунки з дорослим чоловіком, випадково дізналась її мати. Вплинути на злочинні наміри чоловіка жінка не змогла. Тому звернулась до поліції. Під час чергового візиту до неповнолітньої підозрюваного затримали. Поліцейські провели обшук в квартирі, де він розбещував школярку та вилучили речові докази злочину. Вказаній особі повідомлено про підозру за ознаками кримінальних правопорушень, а саме за статеві зносини з особою, яка не досягла статевої зрілості, а також за розбещення неповнолітньої. Слідчим відділом направлено до суду клопотання з метою обрання підозрюваному запобіжного заходу. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини.